На його рахунку вже кілька короткометражок. Тепер до творчого багажу додасться ще й виставка світлин. Вперше на широкий загал свої роботи презентує 25-річний сумчанин, випускник Національного університету імені Карпенко Карго Артур Скоробагацький. Мальчик этот вырос у меня на глаза буквально. Мы много общались. Я железно знала, что он не такой, как все. Он талантливый, все на свете делал. И снимал фото, и снимал кино, и всякое разное другое чего. Мне казалось, что я там уже постарела настолько, что они где-то запредельно. А когда посмотрела на эти работы, то оказалось, что мы вообще на одной волне. И их несвободный стиль жизни – это наш свободный образ жизни альпинистский. Но самый большой для меня взрыв был, когда я в интернете посмотрела, каким же фотоаппаратом в 84 году стартовали, и упала со стула. У меня такой лежит на полке. Саме завдяки особливостям камери ЛОМО і з'явився напрямок аматорської фотографії, що отримав назву ломографія. Любов та рух – головні складові ломографії, жанр, що показує життя таким, яке воно є. Закоханий у нього і Артур Скоробагацький, якому поїздка на Афон спочатку наснилася, а вже за рік стала реальністю. Розповідає, всі його світлини звідти не оброблені, але в цьому фотограф бачить особливий шарм. Ну, например, вот эта фотография, она сделана на пленку. Да, она размытая, да, у нее есть зернистость. Вот этом вот размытии и есть ощущение движения. Оно может граничить между, что кадр не удался, ну, что он не резкий, и с тем, что он все-таки может показать какое-то состояние. Свої враження передав у першій дебютній експозиції. Підтримати молодого фотографа до муніципальної галереї прийшли викладачі, друзі і рідні. Ми дуже пишаємось їм. Він зробив надзвичайний внесок в культурний розвиток нашого міста. Це його хобі, це його життя, це його стиль життя. І в нього завжди була така родзинка. Артур додає, поїздка на Афон – це історія про час, тишу і те, якою може бути людина наодинці з собою. За всю свою жизнь впервые я в этой поездке отключил телефон и не смотрел соцсети. Телефон я использовал только как фотоаппарат. Я стал больше любить и пребывать в моменте здесь и сейчас. Эта поездка именно этому меня научила. Щодо творчих задумів, то героями наступної виставки стануть безхатченки. Саме їхні портрети Артур фіксуватиме на камеру свого телефону та плівкового фотоапарату. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ.